З нами на зв'язку Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Пані Ольго, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Пані Ольго, зрештою, саміт НАТО у Вашингтоні, знаєте, вже якось на своїх завищених очікуваннях ми з глядачами, я впевнений, обпікалися. Тепер ми чуємо такі словосполучення, як ви отримаєте потужну підтримку, будуть здійснені важливі кроки, кроки тощо. Скажіть, будь ласка, який в нас план мінімум? Давайте з цього почнемо. Що ми будемо вважати успіхом? Безумовно, вчорашня низка воєнних злочинів проти громадян України, скоєних Російською Федерацією, змусила нас сьогодні переглядати переважну кількість рішень, які готуються до ухвалення в ході саміту. Вся наша делегація сьогодні працює у Вашингтоні. Ми завершуємо роботу над фінальними документами саміту, і безумовно, в них ви побачите конкретні заклики щодо припинення агресії, засудження цієї агресії. Але так само ми опрацьовуємо рішення, що стосується посилення нашої протиповітряної оборони і військової оборони. Дійсно, протягом наступних 3 днів, і сьогодні, і завтра, і післязавтра, такі рішення будуть озвучені, представлені. Сьогодні вони переглядаються також у зв'язку з вчорашніми подіями. Безумовно, важко говорити про якісь радісні моменти, пов'язані з самітом на тлі тих подій, які відбуваються в Україні. Але ми не забуваємо про політичний вимір цього саміту і продовжуємо працювати над фінальними документами, які будуть передбачати рішення, які стосуються щодо членства України в НАТО. І такі позиції будуть також однозначні, зрозумілі, я сподіваюсь, позитивно сприйняті нашими громадянами. А тут можна поцікавитися більше про допомогу в наданні озброєння і засобів протиповітряної оборони, те, чого нам бракує просто в усіх регіонах України. На що ми сподіваємось і що ми можемо отримати? Поки що робота над фіналізацією цих рішень триває. Я, безумовно, не можу робити ніяких оголошень, але, як вже зазначав президент, питання ППО та політичні питання, які стосуються членства України в НАТО, є ключовими позиціями, над якими ми працювали. І відповідні оголошення будуть зроблені, ви їх почуєте найближчими днями. Пані Ольго, 8 липня ми сьогодні цей трагічний день згадували не раз. Скажіть, будь ласка, як наші партнери реагують на те, що скоїла вчора, зокрема вчора, Російська Федерація? Безумовно, це перша тема, яка обговорюється на всіх зустрічах. Сьогодні я бачила багато міністрів і зранку, і протягом дня на різноманітних зустрічах і заходах, які заплановані були в рамках саміту. Деякі країни, такі як Чехія, наприклад, викликали російського посла і висловили конкретні політичні, дипломатичні демарші, я би сказала, в недипломатичній формі. Ми так само окремо працюємо з союзниками, які можуть ще додатково оголосити рішення про ППО. І, скажімо так, працюємо над тим, щоб у фінальних документах саміту НАТО були відображені конкретні позиції, які дають чітку оцінку діям Російської Федерації, які мали місце вчора. Тут ми маємо повну підтримку союзників. І хочу особливо відзначити, що Сполучені Штати відіграють достатньо потужну лідерську роль в тому, щоб такі злочини не пройшли непоміченими, навіть на тлі того, що дійсно було очікування, що цей ювілейний саміт буде заздалегідь спланованим позитивним заходом, але є важливіші речі – це життя мирних людей. І це буде топ-питання, через призму якого будуть розглядатися абсолютно всі рішення, які готуються сьогодні на саміті. Скажіть, будь ласка, зараз чимало дискусій з приводу того, чи зможе Польща допомагати збивати російські ракети. Скажіть, для того, щоб це рішення було винесене і ухвалене, потрібне одноголосне схвалення всіх членів НАТО. Яка процедура і на що ми тут сподіваємось?
Тут є дуже багато модальностей і варіантів форматів, в яких може бути реалізований цей намір, який, що найважливіше, закріплений вже в двосторонній угоді. Це означає, що Польща бере лідерство в тому, щоб визначити правильний формат. Це може бути як суто військове рішення, так і військово-політичне рішення. Це може бути як, скажімо так, індивідуальне рішення, ухвалене Польщею за узгодженням з союзниками по НАТО, або дійсне рішення ухвалення 32 країнами НАТО. Ми так само перед самітом передавали і свої пропозиції, як на рівні військового комітету НАТО можна переглянути, скажімо так, питання оборонного планування НАТО з точки зору захисту їх східних кордонів. Формат буде віднайдений, але навіть закріплення зараз політичного наміру в безпековій угоді вже визначає, що є лідер цього процесу. Лідером цього процесу є Польща. І, відповідно, як країна НАТО, вони будуть шукати формат разом з нами і союзниками. Пані Ольго, в жовтні, після того, як Хамас здійснив атаку на Ізраїль, я бачив неодноразово тези від американських офіцерів, мовляв, чому ми повинні ухилятися від стріл, якщо нам треба бити по лучнику. Я зараз до чого веду, чи будуть на саміті НАТО розглядатися питання розширення дозволу бити по російських аеродромах, зокрема? Як я вже зазначала раніше в своїх попередніх коментарях, це знищення інфраструктури і спроможності агресора або противника наносити ракетні удари або завдавати шкоди країні, яка знаходиться під агресією. Це абсолютний стандарт НАТО. Це перша військова процедура, яка застосовується в будь-яких умовах конфлікту. Тому, безумовно, ті заклики, які сьогодні лунають від України, від нас, вони є абсолютно обґрунтованими. І, безумовно, у зв'язку і особливо через ті події, які ми бачили вчора, це рішення стає ще актуальнішим. І ми, безумовно, працюємо над тим, щоб за наступні 3 дні ми змогли просунутися в цьому питанні. Але, звичайно, я думаю, що буде потрібен ще додатковий час. Ми будемо пильно стежити за усім, що відбуватиметься на саміті НАТО, і будемо сподіватися, що наші партнери розуміють ті виклики, які стоять зараз перед Україною, особливо зважаючи на учорашній обстріл Києва, Кривого Рогу та інших українських міст. Пані Ольго, дякуємо вам за те, що були з нами. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, говорили щодо саміту НАТО, який проходить від сьогодні до 11 липня в Вашингтоні.